Повідомлення про те, що на дорозі по вулиці Бродівській невідомий залишив мікроавтобус. До поліцейських надійшло вчора близько 20-ї години, розповів начальник обласного управління Нацполіції Олександр Богомол. Правоохоронці перекрили там рух транспорту, територію довкола автівки оточили. Намагання поліції встановити власника і причини, чому він залишив на одному з найоживленіших перехрест міста Тернополя свій автомобіль, не дали результатів. У зв'язку з чим було прийнято рішення провести огляд автомобіля. вибухотехніками було підірвано одне з вікон автомобіля. Вибухівки в автомобілі поліцейські не знайшли. В салоні були мішки з інструментами для ремонту, каже начальник обласного управління Нацполіції Олександр Богомол. За його словами, о пів на 23 годину мікроавтобус евакуювали на арешт-майданчик і відновили рух транспорту на перехресті вулиць Бродівської та Збараської. До ранку ми встановили водія. Це мешканець Тернопільської області, учасник АТО. Який залишив цей автомобіль на перехресті, пояснює, що автомобіль поламався. Однак перевіряємо також інші версії, чому це сталося і для чого він це зробив. На чоловіка правоохоронці склали адміністративний протокол за частиною 3 статті 122. Це порушення правил зупинки чи стоянки, що перешкоджає дорожньому руху. За це чоловіка можуть оштрафувати на 510 гривень.